Хоча маршрутки, вони зараз перевозять, по даних міської ради, 65% всіх перевезень належить власне маршрутним автобусам. Ці підвищення, ну, цілком зрозуміло, що неадекватні і необґрунтовані, тому я прийшов показати свою позицію, ну, відповідно, дізнатися, що нову інформацію на цю тему. Для цього я прийшов, а ще так само я, ну, вважаю, що картка тернополянина, так звана, це є порушення 24 статті Конституції України, де вказано, що всі люди є рівні, незалежно від того, де вони живуть. Я в цей час тиждень тому був за кордоном і не міг приєднатися і хотів ось підтримати людей, оскільки це стосується кожного. Мене дуже дивує, що так мало людей зібралося, тому що це б'є по гамцю кожного. Мені не подобається ситуація з транспортними перевезеннями в місті. Я би дуже хотів, щоб вона покращилася. Крім того, було зроблено багато роботи. Частина з тих вимог, які минулого тижня озвучувалися, вони виконані. Ще багато з них не виконані. І хотілося б підтримати оцих людей, які зібралися на площі, для того, щоб міська рада прислухалася до них. Оплачуємо щорічно 12 мільйонів фірмі «Системний зв'язок» за обслуговування електронного квитка. Якщо зняти ті 12 мільйонів, 6 мільйонів за автобусних перевезень і 6 мільйонів за електротранспорт. За реально озвученими цифрами, які були озвучені на комісії з питань економіки, промисловості, транспорту міської ради, що вихідні дані, тобто 145 автобусів на маршрутній мережі і те, як заплановано в програмі соціально-економічного розвитку міста, орієнтований пасажиропотік 25 мільйонів, ми вийшли на цифру 5 гривень 22 копійки за одного пасажира. Ось. Але якщо не врахувати ще 6 мільйонів витрат на фірму «Системний зв'язок», то цифра виходить на 4 гривні 95 копійок. Ми в резолюції вічер ще один заклали вимогу, щоб розраховувати витрати не на пасажира, а на кілометр проведеної роботи. Якщо перевізники перейдуть на кілометрову модель, ну, по наших розрахунках, один кілометр виходить 14-15 гривень. Обґрунтували те, що ціна на проїзд повинна бути 6 гривень 70 копійок. Тепер я спростую цю інформацію, щоб ви це зрозуміли. Ну, власне, сьогодні віще було так, якби певне звітування. Звітування про те, що відбулося цього тижня, на протязі цілого тижня, тому що ми анонсували це віче ще минулого тижня, о 12-й годині, в неділю. І ми прозвітували, що відбулося взагалі, які були розклади, як відбувалися, власне, ці маніпуляції з цифрами, які ми намагалися отримати. І ми сьогодні просто людей донесли до відома те, що люди не знали. Ми, власне, підготували на основі минулого віче резолюцію цілою. Там було по пунктах прописано, що ми вимагаємо. Відповідно, першим пунктом вони тільки перший пункт був цілковито виконаний, скасовано рішення про підняття тарифів. Оце, а інші пункти були або частково виконані, або взагалі не виконані. То тому, власне, ми дотримуємося цієї резолюції і будемо впливати максимально на цей процес формування тарифів, щоб він відбувався максимально прозоро. Ми обов'язково збираємося тут 12 днів і обговорюємо те, що сталося за тиждень. Тому що сила в нашій єдності, в нашій згуртованості. По одному ми нічого не доб'ємося, а одразу ми можемо багато чого. І ми це доказали цього тижня. Ще раз дякую.